Галина Микитюк, мешканка 4-го будинку на вулиці Богдана Хмельницького, 7-й день готує їжу на електроплиті та каже, де знайшла такий раритет. В гаражі, вже вона, може, 30 років валялася, ржава, погана, але виходу немає. У мене чоловік хворий, у нього коліт кишечника, то йому треба свіженьке 3-4 рази на день. У Хмельницьк-Газі пояснюють, проводять ремонт. Красилівське відділення АТ «Хмельницьк-Газ» проводить планові технічні роботи по встановленню 10 нових відключаючих пристроїв. Роботи ці необхідні для безперебійної та безпечної доставки газу споживачам, оскільки служать для того, аби в разі аварійної ситуації можна було припинити розподіл природного газу та провести ремонтні роботи. Про проведення даних робіт споживачі були повідомлені згідно законодавства за 5 днів до проведення робіт. Мешканка цього ж будинку Ліна Гірман розповідає, як 10 серпня в 15-й годині в її квартирі відключили газ. Жінка каже, жодних боргів немає, а ремонт мав початися, як було написано в оголошенні газівників, 11 серпня. На кухню готувала борщ. Раз – немає газу. Ніякої причини не було, ні в кого нічого не могла б знати. Чого не було газу. Галина Микитюк каже, раритетна електроплита довго нагрівається, температура не регулюється. Є острах, що не витримає та закоротить стару електропроводку. Боргів, продовжує господиня, за комірне немає, але за серпень будуть, за електроенергію. Дуже вивертом ходить той щочок. На дверях 17-го будинку на вулиці Ярослава Мудрого, де тиждень тому газівники проводили ремонт, висить оголошення про новий ремонт. Мешканець будинку Віталій Купчик, який доглядає за дружиною після інфаркту, каже, тиждень готував їжу на електроплиті та вже знає, наскільки більше має сплатити за електрику. Гривнів 800-700. Що я знову маю на плиці, вона тягне ого, скільки електроенергії. Хто має мені за те змістити ті убитки? Мешканець Феофан Волянський показує платіжку за транспортування газу за серпень. Каже, хоча газом впродовж тижня не користується, у платіжці вказана повна вартість послуги. Наталія Бернацька каже, в платіжках взагалі неможливо розібратися. Моїм батькам вже по 90 років. Ви розумієте? І коли приходить ця платіжка, в них передінфарктний стан. Феофан Волянський додає, від 11 серпня не бачив біля будинку жодного газівника. 11 числа служби не з'явилися, хоча ми їх чекали, думали, що вони прийдуть 12 числа. Сьогодні 16 число, працівників служби тут біля будинку не видно. Леся Андрейко каже, ремонт роблять та пояснює, чому мешканцям можуть не відновлювати газопостачання. Відповідно до правил безпеки систем газопостачання, доступ у помешкання є однією з головних умов, аби перевірити систему газопостачання на наявні витоки природного газу. Мешканка будинку Тамара розповідає, до жителів однокімнатних квартир газівники не навідувалися. Та, говорить, працівники філії АТ «Хмельницькгаз» могли не впустити в оселі в 2 квартирах. В одній, каже, живе атовець, який нещодавно мав нетривалу відпустку. Приїхав додому і він не має як води загріти і помитися після окопів. Ну чого має той атошник страдати? Та продовжує, атовця можна знайти, а от власника 14-ї квартири – ні. Він помер 10 років тому, однак досі на його ім'я приходять поштою платіжки. Його дружина померла 5 років тому. Єдиний син відтоді в Красилові не з'являвся, каже Феофан Волянський. Адреси їхньої не знаємо. А працівники газконтори кажуть так, що шукайте ви їх самі, тоді буде вам газ. Це ваші проблеми. Ви собі шукайте, що я маю шукати, і я сьогодні 7-й день без газу сиджу. Світлана Поробок, Катерина Шевчук, Юрій Чорний, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.